Шановні гості нашого міста, сьогодні завершальний день ювілейного 20-го фестивалю «Червоне вино». На протязі цих днів ми могли продемонструвати нашу гостинність, показати досягнення у виробництві в Закарпатському краї домашнього вина. Плески нашому постійному учаснику фестивалів, який сьогодні на 20-му фестивалі отримає перше місце. Це всі, вам всім знайомий. За 20 років, дякуючи Букачівському фестивалю, ми, приватні виноградарі, залишилися на плаву. Нас познали люди, дякуючи саме цим фестивалям, завдячуючи Букачівському фестивалю. І за цих 20 років Букачево, ви, жителі Букачева, ваші гості, перетворили наше рідне місто у центр червоного вина Закарпатського краю. Це однозначно.